Чернівці продовжують зустрічати біженців. За останні два місяці на Буковину приїхали понад 200 кримчан та гостей зі східних областей України. Допомагають їм місцеві волонтери, шукають помешкання, сприяють працевлаштуванню. Садочки активно приймають малюків, а університети – студентів. Про життя людей, які у власній країні вважають себе біженцями, в нашому сюжеті. Випрана білизна, зварений обід, висаджені квіти. За місяць перебування у Чернівцях кримчанка Ольга Бондар вже не називає себе біженкою. Хоча розповідає, втікати з півострова довелось буквально посеред ночі. З оружієм ходили, звісно, і вбивали на вулицях людей. Дуже було страшно. Страшно за свою життя, не хочеться молодого мірити. Втікати з власної домівки довелося й Олексію. У Краматорську чоловік залишив родичів та престижну роботу. Із собою захопити встиг лише документи і ноутбук. Ми виїжджали спеціально по полям. Я, в принципі, сподівався, що об цих тропках ніхто не знає. Там залишилась квартира, там якась недвіжимость, робота. І повернутися туди опасно і страшно. Таких, як Олексій чи Ольга, на Буковині вже понад 200. Приїжджих розселяють в готелях, приватних садибах та невеличких курортах. 6 кімнат виділив місцевий політехнічний коледж. Із харчами та одягом допомагають містяни та підприємці. От люди приносять закрутки, приносять макарони, крупи, приносять дітям канцтовари, книжки, щоб діти кримські читали про нашу батьківщину. Миючі засоби – це те, що люди потребують. Допомогти із пошуком роботи обіцяють в обласному центрі зайнятості. Щоправда, поки вільні лише робітничі вакансії. Зрозуміло, що пропонуються вакансії, можливо, які не задовільняють попит наших переселенців. Але наразі є так, як є. І якщо хто має бажання працювати, по крайній мірі, якось забезпечити матеріально свою родину, то буде мати таку можливість. Волонтери запевняють, гостей з півдня та сходу прийматимуть і надалі. Номери в готелях та гуртожитках забронювали на півроку вперед. Алла Матюшук, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга. Новини телеканал «Інтер», Чернівці.